Тетяна Мітковська відчиняє опломбовані двері в одну з виставкових зал. Оскільки через обстріли в будівлі не залишилось майже жодного вцілілого вікна, деякі експонати пакували та переносили у сховище, деякі зносили в приміщення, де менше вікон. Цей зал вже на тій неділі було прибрано доглядачами, і ми сюди перемістили вже експонати, які заховані були в сусідньому залі, який більш-менш можна було зберегти, якщо навіть були вибухи поруч з музеєм, було їх багато, не один. Летіли шибки, все це ми засклили. Навіть за зашиті вікна хвиля вибухова заходила. Загалом фонди музею налічують понад 16 тисяч експонатів. У виставкових залах зазвичай їх до 4 тисяч. Це макети кораблів, елементи такелажу, історичні документи, фотографії, судові журнали, гроші, канцелярські предмети тощо. Всередині експонати вціліли. Зовні уламок снаряду пом'яв бюст адмірала Бутакова. Всі полотна, які були розвішані на стінах, запакували та перемістили в сховище. Де одне віконце, ми зберігали масу експонатів, зараз тут вже теж прибрано. От, тобто теж картини художників наших зараз ще в підвалі. Як тільки ми приведемо в порядок наші зали, все буде розміщено по своїх місцях. В музеї адаптуються до нагальної ситуації з відвідувачами. Уже в лютому буде виставка «Морські замалювки». Зараз в Миколаєві дуже багато переселенців і діток, які мають бачити щось гарне. В Миколаївському обласному краєзнавчому музеї, в якому також заховали експонати, теж готуються до відкриття. Ми докладемо максимум зусиль для того, щоб, власне кажучи, вже в лютому містяни могли відвідувати тимчасові виставки, майстер-класи та інші заходи, які будуть відбуватися на базі Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.